Колись жителі рівненського села Бережниця дружно працювали, а щонеділі та в інші свята ходили до церкви. Праця і молитва об'єднували людей. На місці, де був костел донедавна, ріс густий ліс. Біля лісу жив мірошник Стефан Норика. Він мав чимале господарство і, як і всі жителі Бережниці, багато працював. А ще Стефан возив на продаж борошно у Степань та Луцьк. У нього була дочка, яка мріяла мати ікону. Але щоразу, коли батько бував на ярмарку, він забував про образ. Якось, їдучи додому з торгів, Стефан помітив мішок борошна на возі. Здивувався, повернувся на ярмарок і перепитав у покупця, чи віддав йому все придбане. Мішок виявився зайвим. У ту мить мірошник згадав про ікону для доньки і зрозумів. Сталося диво Господнє. Стефан продав мішок борошна, купив ікону та повернувся додому. Радощам дочки не було меж. Образ розмістили на почесному місці. Пройшов час. Одного разу Стефан просіював борошно, нахилився, а на нього впала краплина. Потім друга, третя. Звідки? Дах цілий, стеля суха. Глянув на ікону, а з очей матері Найсвятішої Діви Марії біжать сльози. Усі присутні впали на коліна молитися. Про диво селом пішов поголос. Ікону вирішили забрати до Степанського храму. Запрягли у воза коней, а вороні не їдуть з Бережниці. Потюпали трохи та й стали як вкопані. Так Матір Божа вказала, де бути храмові. Шкода, що той костел не вцілів до наших днів.